У відділі соціального захисту Визирської громади, попри холодну погоду, опалення поки не включають. Хоча приміщення обладнане газовим нагрівачем та кондиціонером, тут сумлінно виконують прохання уряду економити електроенергію. Співробітниці жартують, із підручних нагрівальних об'єктів є лише місцева кішка. Ірина Качкалда розповіла, що й удома дотримуються режиму економії електрики. Користуватися електроприборами мінімально, а такими як пральна машина або фен користуємося з 11 ночі до 7 ранку. Раніше встаємо, так. Для того, щоб встигнути все зробити до 7 ранку. Перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов радить усім мешканцям громади відповідально поставитися до рекомендацій уряду щодо економії електроенергії. Якщо ми не будемо економити, то, можливо, в системі енергопостачання буде критичний момент, коли можуть наша система не витримати. Тому нам, жителям нашої громади і всієї країни, потрібно більше уваги приділити енергопостачанню, особливо в наших помешканнях. Це не вмикати такі потужні електронагрівачі, це стиральні машинки, електроплити в час, який критичний для нашої інфраструктури. Я рекомендую, щоб наші жителі цими приладами користувалися в нічний час, після 23-ї години. Олександр Токмінінов розповів про те, що завдяки впровадженню електроощадних технологій об'єкти інфраструктури громади не споживають багато електрики. Насамперед це стосується вуличного освітлення, яке обладнане відповідальними лампами. Також велику увагу ми приділяли і котельням. Якщо брати, то ми перевели їх на котли вже більш модернізовані. Це були по Визирці зроблено і по інших селах. Економія також є вже по ним, це ми робили раніше. Також наразі ми готуємо пілотні котли, це при Шедровневому, є у нас також і в селі Кордон. Об'єктами постійного споживання електрики залишаються водонапірні башти. Проте, чим більше економитиме населення, тим менше ймовірність планових відключень електрики. А отже, тоді водопостачання сіл залишиться безперервним.